Кожен із вас мало не з народження вже підприємець свого життя. Такими словами зустрічав студентів вишів Херсона почесний гість з Німеччини Гельмут Шрайнер. Чоловік приїхав до нашого міста поділитися досвідом, адже пан Гельмут очолює один з найбільших підприємств у себе на батьківщині – Шрайнер Груп, яке виготовляє етикетки з клейким шаром для фармацевтичної сфери та виробляє індивідуальні продукти для медицини, автомобільного та електронного виробництва. Йому підпорядковується понад 1000 співробітників по всьому світу. І він добре знає, як організувати робочий процес так, щоб бути номером один у своїй галузі. Найголовніший принцип роботи підприємства – орієнтир на клієнта, а також на постачальників, які працюють на підприємстві. Також один із важливих факторів – це співробітники фірми, тому що лише за їх допомогою підприємство може рости і розвиватися. Не останню роль грає і процес виробництва, котрий має бути ідеально налагодженим. Додайте ще інтерес у постійному покращенні і розвитку підприємства і будете успішними. Гельмут Шрайнер активно співпрацює з Міжнародним університетом бізнесу і права. Говорить, хотів би розширити межі співпраці і на державному рівні. Але через неспокійну ситуацію на Сході світова спільнота та підприємці побоюються укладати угоди чи будувати свої філії на території України. Він впевнений, Україна має безліч ресурсів та можливостей, але не використовує їх на повну потужність. Україна має надзвичайно родючі землі, на яких можна вирощувати безліч продукції. Питання в тому, як далі її переробляти, упаковувати та реалізовувати, і зробити усе без завдання шкоди довкіллю. Потрібно знайти причину, чому іноземні фірми мають інвестувати свої кошти саме сюди, і лише потім шукати ймовірні виходи і вирішення проблем. І це стосується кожної галузі. У Німеччині також не усе так райдужно. Через складну демографічну ситуацію бракує молодих спеціалістів, які могли б працювати у різноманітних сферах та на будь-яких підприємствах. Саме тому гості запрошували до себе на практику українських студентів з перспективою працевлаштування. Існує безліч підприємств, які шукають молодих спеціалістів. Це не лише Шрайнер Груп чи інші підприємства в Баварії. Така проблема існує по всій Німеччині. Якщо ви зацікавлені пройти практику у нас зі своїм напрямком, зверніться до мене, розкажіть, що вмієте робити і чого хотіли б навчитися. І цілком можливо, що незабаром ви поїдете отримувати досвід до Німеччини. Поки учні навчальних закладів Херсона лише мріють про таку можливість, студенти Міжнародного університету бізнесу і права вже протягом 2 років успішно проходять практику за кордоном у компанії Шрайнер Груп. На сьогоднішній день 12 чоловік. Із них, із цих 12 чоловік, в Германії працює 6 чоловік. Остальні повернулися і не пожелали працювати. Зміна практика, їм дуже подобалося. Вони подивилися Європу, подивилися Германію, подивилися, як живуть. Єдине, что сроки практики были сравнительно небольшие, около месяца, но теперь Гельмут обещал увеличить сроки до 3 месяцев. Наостанок Гельмут Шрайнер поділився з усіма присутніми 5 правилами успіху. Знайдіть гідного партнера життя, адже підтримка близької людини надзвичайно важлива. Бажайте правильного, концентруйтеся на своїй справі, працюйте із задоволенням і використовуйте усі можливі і неможливі ресурси, і тоді ви зможете реалізувати себе і мати гідний рівень життя. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.